Депутати кількох політсил озвучили свої кандидатури у виконком. Нагадаю, обранці кілька пленарних засідань поспіль намагалися відправити членів чинного виконавчого органу у відставку. На одне із рішень міський голова наклав своє вето. Тиждень тому обранці дали мерові доручення попрацювати над новим складом виконкому, аби на наступній сесії водночас розігнати старий орган і ухвалити склад нового. Напередодні фракція партії «Вільних демократів» повідомила, що пропонує у виконком Олександра Ільченка. Додам, у минулому він був заступником колишнього міського голови Сергія Одарича. Депутатська група «Порошенківців» висуває кандидатуру чинного заступника Анатолія Бондаренка Руслана Сотуленка. Мовляв, за короткий час той не встиг реалізувати себе на посаді. Поза тим, один із кількох, хто не голосував за забудову митниці. Депутатська група «За громаду» пропонує у склад виконкому включити юриста Костянтина Стратілатова. На їхню думку, правознавець із 17-річним стажем буде корисним чинній владі. Напрямок архітектура і містобудування. Дійсно фахова людина, професіонал і має дійсно фахову освіту і досвід. Має дві вищі освіти, одна з них економічна, і саме управління будівельними проектами. Сотуленка Руслана Борисовича з пропозицією у сфері діяльності житлово-комунальної галузі. Як заступник міського голови відповідаю за дану сферу, але не міг реалізувати тих ідей, які він хотів впровадити свою роботу по причині, що в березні місяці нинішнього року міський голова своїм розпорядженням забрав у нього це направлення. Стосовно Костянтина хочу сказати, що людина як правовід, як законник, абсолютно професійно. Серед діючих прокурорів Костянтин зайняв третє місце на знання права. Заступники міського голови не можуть бути особи, які мали проблеми із законом, були засуджені чи відбували покарання. Особи, які були у минулих минулими членами Комуністичної партії України та партії регіонів. У складі минулого виконкому голосував за скандальний детальний план забудови набережної, який фактично дозволив компанії «Будгарант» будівництво на береговій смузі.